разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це не кращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую. Дякую.
Але це сьогодні школа є. Школа, яка святкує особливо сьогоднішній день. Бо по всій Україні нашій пролунає останній дзвоник, який сповістить про закінчення навчального року. І у вашій школі також він пролунає і сповістить вам про те, що все закінчилося. Хтось каже нарешті. Ну, дорогі учні, вчителі, батьки, для когось цей дзвоник прозвучить, сповістить про закінчення цього року, а для когось сповістить про закінчення школи. Для вас це є приємність і радість, бо завжди хочеться трошки відпочити, набратися сил, здоров'я. Для тих, хто ще має продовжувати вчитися, це знак того, що вони подорослішали вже стали. Мудрішими, жвавішими. Для випускників це відповідає на поран. І вони сьогодні стоять і думають, як далі успішно завершити все. Як далі ступити цей крок, щоб здобути вищих закладах освіти, але з Божою допомогою, шановні присутні, все буде добре. Я сьогодні хотів би вас всіх привітати. Привітати дітей і пам'ятати про те, що ви отримали за цей рік і за всі роки навчання в школі. Отримали знання, великі знання. Вчителі ваші наставники старалися втиснути вам оцей скарб, який потрібний вам для того, щоб далі рухатися, далі жити. І ділитися тим знанням і множити їх, і настанавливати, настанавливати тих, хто буде дивитися на вас як на добрий приклад. Тому пам'ятаємо про те, що ви, так подібно в Євангелії, маєте виконати те, що Господь сказав своїм учням, навчаєтеся на добрий. Вони дивилися, як на свого вчителя. Він дійсно був вчителем Христос, який навчав. Так і ваші вчителі сьогодні кажуть до вас усіх. Ідіть, і ви несіть цей скарб, це знання. Не розгубіть його. Старайтеся його зберегти і ділитися з іншими. Ну а також сьогодні я вітаю і вчителів. Для вас, шановні вчителі, це також велика радість. Але для вас це зможе нічого не означає, бо ваша праця далі продовжується ще на місяць часу. Тому і вам бажаю, що ви належимо до цього вершину. І набралися сили, здоров'я, енергії, навчання, навчання. Вітаю батьків також, бо вони також є вчителями домашньої школи. Бо і в школі, і вдома треба дітей тренувати, настановляти на правильний шлях. Тому і ви маєте також велике завдання і відповідальність Богу за своїх дітей. Все це, дорогі браті і сестри, дається нам для того, щоб ми мали можливість перед Богом стати і сказати, Господь, те, що ти мені дав, я зберіг. І тим скарбом є наші діти, учні, ті, які мають пам'ятати про те, який зміст і мета цього земного життя.
Вітаю вас усіх в храмі Божого благословення, опіки Божої Матері. Нехай здійсняться всі ваші мрії, сподівання і надії, що ви і надалі, шановні учні, випускники, були впевнені в своїх силах, такі усміхнені, радісні. Далі йшли, навчалися і ніколи не забували про свою школу, в якій вчилися. Дай Боже вам усіх благ, здоров'я, ангела хранителя і многих благих. Все поможуть і духовні отці, і батьки, і вчителі. Нехай Господь вам помагає, щоб ви за це літо відтихнули, набрали собі здоров'я і здорові повернулися до навчального нового року. Многих і щедрих вам літ. Многая літа! Сьогодні такий незвичайний. Встало сонце, умите в русі. Скликав в школу на дзвоник останній. І зібрались на свято усі. Це сльози і радість. Свято і прощання. Для когось він лунає в перший раз. Для когось буде справді він останній. А нас покличе у наступний клас. З першим весняним промінням сонця. Ніжним проліском прилинула до наших випускників остання шкільна весна. А з нею радісне і водночас сумне свято останнього дзвоника. Останній дзвоник. Скільки в ньому спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку. Останній дзвінок. Це чудова шкільна традиція, тепле родинне свято, яке неможливо нічим замінити. Цей день у травні справді особливий. Весна усіх вітає залюбки. І учні трішечки сумні, але щасливі.
Увага всім! Ідуть випускники! Під рушниками-оберегами хай перший ваш проляже шлях, нехай біжить він не по тернах, а по квітучих полях. Зустрічайте учнів 11 класу і їхнього класного керівника Савригу Тетяну Богданівну. Тільки погляну на символ держави, знову побачу на небо блакить. Прапор держави – це гордість та сила, символ історії вічно живий. Право внести прапор на лінійку надається учню 10 класу Богушу Петру. Школа, рівняйсь! До внесення державного прапора України стояти струнко, нести прапор! Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Це клятва заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна. Від неї ясне світло навкруги. Свято останнього дзвоника в Конюхівському навчально-виховному комплексі оголошується відкритим. Живемо особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність. У ці хвилини на східних рубежах наші захисники роблять усе для того, щоб ми з вами могли спокійно провести це свято. Вшануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув за наше щасливе майбутнє.
Дякую. Право покласти квіти до підніжжя пам'ятника Олексі Гасину, до символічних могил воїнам УПА та січовим стрільцям надається учням 5 класу. Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник у очах не згас. Директорові слово надається, вона сьогодні привітає вас. Слово надається директору навчально-виховного комплексу Дорош Аллі Васильівні. Дорогі гості нашого дійства, дорогі діти, батьки, вчителі, сьогодні я хочу вас привітати святом, яке ми чекали дуже довго, всі з нетерпінням, свято останнього дзвоника. Сьогодні ми маємо проводити у дорогу путь, далеку путь, яка називається «Доросле життя». Всі ми з хвилюванням великим чекали цього дня, і у кожного в очах випромінюється сотня людських почуттів. Щемливо ніжні почуття охоплюють серце і душу кожного із нас. Доросле життя, яке воно, невідоме. Але ви зараз стоїте на його порозі. В стінах нашої школи, дорогі діти, ви одержали міцні і якісні знання. Навчилися творчо думати, відстоювати свої переконання, свої погляди. І врешті-решт навчилися любити нашу рідну батьківщину. Це є безцінний скарб, який допоможе у вашому житті боротися зі всіма життєвими негараздами і бути в житті успішними. Звичайно, що доросле життя завжди нам ставить якісь екзамени. В ньому треба приймати різні рішення. Але ви уже здали перший екзамен з української мови і літератури, і наскільки я знаю, що цей екзамен зданий є успішно. Повірте мені, що вчителі не є байдужі до ваших успіхів. Ми вболіваємо за вас, хвилюємося за ваші невдачі. Але життя, воно є всяке. Воно є добре, прекрасне, але одночасно можуть і бути хвилини такі, що здається, що гіршого не може бути. Але ви повинні пам'ятати, що через терни до зірок, що для того, щоб здобути якісь перемоги, треба боротися. І в своєму житті ви повинні пам'ятати або користуватися такими правилами, що найсвятіше в нашому житті, діти, це є такі слова, як мама, отчий дім, батьківщина. Найблагодатніше поприще – це є служіння добру і правді. Наймужніший вчинок, діти, у житті – це вміти признавати свої помилки. А найміцніша опора в житті, як ви думаєте, що це є? Знання. А знання ви одержали в нашій школі, як я вже говорила, я думаю, міцні і дуже хороші. Якщо говорити про життя, що там за горизонтом, знову ж таки, є невідомо. Але пам'ятайте, що які би не були труднощі, які би не були в вашому житті проблеми, з ними треба вміти боротися. Ну, взагалі, я думаю, що є дві категорії людей, які маючи якісь проблеми. Перша категорія – це ті, що борються з тими проблемами. Переважно ті люди мають особистісне зростання і роблять у житті кар'єру. Інші – це ті, які, маючи проблеми, чекають, що хтось їх має вирішити. Діти мені колись підказували, що ще є третя категорія людей – це ті, які
створюють проблеми. Так от, я вам бажаю бути якраз тими людьми, які ви боролися зі своїми проблемами, і в результаті всі ваші мрії збулися. Хочу розказати вам невеличку таку притчу. Називається вона «Життєва мотивація». Один професор прийшов до своїх студентів, вони його не помітили. Прийшов деякий час, коли вони на нього звернули увагу, вони побачили, що професор тримав у руці склянку води. Професор запитав у них, а скільки важить ця склянка? Ну і кожен дав свою відповідь. Хтось сказав 50 грам, хтось сказав 100 грам, хтось сказав 150 грам. А професор сказав, і я не знаю, скільки важить ця склянка. Але що буде, якщо я буду цю склянку тримати в руці одну хвилину? Студенти відповіли, нічого не буде, мабуть. Добре ви сказали. А якщо ви будете тримати цю склянку одну годину? Студенти відповіли, що, мабуть, у вас заболить рука. А що буде, якщо я буду тримати цю склянку цілий день? У вас буде боліти рука дуже сильно. Можливо, навіть руку і паралізує, і вам треба буде викликати лікаря. Всі засміялися. А він каже, правильно ви говорите. А що ж мені зробити для того, щоб мене не боліла рука і було мені добре? Треба цю склянку взяти і поставити на стіл. Так от, діти, ті проблеми, які будуть у вашому житті, старайтеся кожного вечора забувати за них і спокійно лягати спати. А зранку, коли ви станете бадьорими і сильними, ви будете знову, як то кажуть, свіжими силами боротися своїми життєвими негараздами. І що ще хочеться вам сказати, що не живіть у житті, у серці, щоб у вас було злоба. Тому що злість руйнує людину зсередини. Не живіть, щоб у вашому серці були хвилювання. Тому що зараз ми всі хвилюємося, і я так само. Тому що хвилювання, діти, є надаремними. А живіть у серці з добротою. І творіть то добро, і шануйте то добро, яке би ви не мали в житті. Навіть якщо воно є дуже маленьке. Віддавайте у житті більше, а просіть менше. І вам воздасться. І я хочу побажати всім, і вам, дорогі випускники, і батьки, і вчителі, за вашу плідну працю. І я думаю, що у нас на Україні самий щасливий день буде тоді, коли буде останній день війни. Бажаю вам щастя, здоров'я, і щоб всі ваші мрії, які ви поставили перед собою, здійснилися. Дякую. Стоять гурточком гості урочисті, про наші долі певно гомонять. І, мабуть, у хвилину цю врочисту слова напутні хочуть нам сказати. Слово надається голові Грабовецької ОТГ Барабашу Богдану Володимиру. Доброго дня! Які гарні вірші склали наші ведучі. Я вітаю вас з сьогоднішнім святом, але зауважу у виступі директора хвилювання. Ми всі хвилюємося, я теж, напевно, хвилююся. Але вона колись раніше випускала цих випускників як вчитель. І як кожен вчитель вона вкладала в них щось своє. І всі вчителі вкладають. І їм десь шкода, може, що вони розстаються з частинкою себе. І сьогодні ми бажаємо нашим випускникам, які сьогодні йдуть, вступають в доросле самостійне життя, бути дійсно хорошими представниками нашої громади, нашої держави і не боятися жодних, як кажуть, перешкод. Творіть, навчайтеся, пам'ятайте, що ваші педагоги намагалися вкласти вам все, що вони вміють, можуть і знають. Так що я вам зичу удачі у ваших екзаменах, кожному здійснити свою мрію, поступити в той вуз, який ви бажаєте. Ну а малечі і старшим школярам набратися за літо здоров'я, наснаги. І як
Зазвонить дзвоник на 1 вересня бігом до школи, тому що це ваш дім, і тут ви живете, і я більш ніж переконаний, що ви без нього не можете. Вчителям зичу теж бадьорого настрою, як казала одна вчителька, останній дзвоник – це для них Великдень. Я того ще не знав, але тепер дуже цікаве порівняння. Я думаю, що наші вчителі, які випускають сьогодні випускників, теж з нетерпінням знову прийдуть до школи, сповнені нових творчих планів, і будуть далі і далі виховувати наше підростаюче покоління. Зичу всім здоров'я, мирного такого неба, як сьогодні, і хай завжди у нашій державі буде мир. Святом вас! Слово надається спеціалісту відділу освіти Грабовецької ОТГ Мізик Лесі Теодорівні. Слава Ісусу Христу! Дорога шкільна родина, мені дуже приємно сьогодні бути у вас на святі і привітати вас одним з найбільших свят всієї освітянської родини. Оскільки всі ви причетні до школи, і свято останнього дзвоника всі ви з нетерпінням чекаєте. Бо знаєте, вчитися потрібно ціле життя. І вчителів, яких вже є досвід, вони щиро діляться з ним. І головне, щоб ви, діти, слухали його і вчилися не на своїх помилках, а могли вже скористатися тим шляхом, що пройдений, і не робити тих помилок. Але життя є невпинне, будуть десь і ваші помилки. І думаю, ті знання, що ви отримаєте в школі і в сім'ї, дадуть вам змогу гідно їх подолати. І пам'ятайте, діти, що ми вас любимо такими, які ви є. Незалежно від того, чи у вас більші успіхи, чи менші, ви всі для нас рідні, бажані, жаданні. Найбільше свято сьогодні, напевно, в наших випускників, які готуються вже до самостійного життя. Дорогі випускники, звертаюся до вас і хочу вам побажати тої життєвої мудрості, здати вам успішно зовнішнє незалежне оцінювання і вибрати той фах, який в дійсності ви зможете себе зреалізувати в подальшому житті. Вже зданий перший іспит успішно. Щиро ми за вас раді і бажаю вам легкої здачі всіх наступних іспитів. І в подальшому житті примножуйте ті таланти, дані вам Богом, не заривайте їх, а щоб ті були жнива надзвичайно рясними. Тож бажаю всім вам, хто вже буде здавати іспити, успішно їх здати, а всім нам після іспитів і на літній період гарно відпочити, набратися сили, щоб ми з новими знаннями і з новими бажаннями прийшли здобувати всі наші знання. Дякую вам, дорогі батьки, за ту плідну співпрацю з нашими педагогами, бо ви створюєте ті умови, в яких вони ростуть. Створюєте прекрасні умови, і вони за це вам щиро подякують в наступному, своєму вже зрілому віці. І пам'ятайте, діти, що кожне ваше досягнення, кожний ваш успіх – це примножує здоров'я, продовжує життя вашим батькам. І десь ваші невдачі є смуток для них, і десь забирає їхнє здоров'я. Тож бажаю більше вам хороших досягнень, щасливу вам дорогу, щасливої вам наступної творчого такого дорослого життя. Нехай вас благословить Бог, і ваше життя буде легким, а основне – миру нам, щастя в родині, добробуту вам. Слава Ісусу Христу! Шкільна родино, ось і настала урочиста хвилина, коли звернеться до всіх нас 11-й найстарший клас. Шкільні роки так швидко пролетіли, їх журавлі за обрій пронесли. Я пам'ятаю, айстри променіли, як вперше в школу з квітами прийшли. Тут перші кроки в навчанні робили, нас вчили до людей іти. Тут вперше ми кохали і любили, і Україну вчились берегти. Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуці на краю. Нам зустрічать усім нові світання, та школу не забудемо свою. І вчителі лишаються, і світлі класи,
царство вічне на шкільнім дворі. На вас, молодших, школу залишаєм. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Учитись добре всі ми вам бажаєм, щоб наші учні були кращими за всіх. Ох, як же хочеться повернутися нам в країну дитинства. Thank you.
Вітаю всіх! Мене звуть Ілая. З майбутнього до вас я в гості завітала. Ми завжди раді бачити гостей у нашій школі. Але гостей з майбутнього у нас ще не було ніколи. Думки випускників у космосі ми почитали. І з допомогою машини часу мене до вас відтелепортували. Відкрити вам майбутнє я не маю права, бо таємниця ця закрита є для вас. А от відправитись в минуле буде шанс. Для випускників це просто диво. Дорогі випускники, запрошую вас до свого екіпажу. Ми вирушаємо до минулого часу. Клас, скільки справ зустріло нас? Треба фрукти рахувати, поскладна книжки читати. А письмо – це справжні буки, від напруги болять руки. Другий клас. Клас, пішла таблиця і навчана стала сниця. Ми її вчимо, на уроках гуримо. Різні дії, як насіли, розібрати немає сили. Стали в ряд частини мови, як багато, чесне слово. Як би тут не розгубитись і хоча б чогось навчитись. Ось і третій рік ми в школі, а сюрпризів ще й доволі. Цифри виставили строєм, як солдати перед боєм. Грізно потяги гудуть, а пароплави все пливуть. Треба шлях порахувати, звідки шлях і швидкість взяти. Казка, вірш, оповідання – увесь час ведуть змагання. Новина чудова! Люди, ми в четвертому вже будемо. Нелегкі завдання в мові, скільки звуків, букв у слові. Підмет, присудок знайди, вірно речення склади. З дієсловом розберись і відмінювати навчись. Ну а п'ятий, ох цей п'ятий, ходиш жахом обійнятий. Кабінет шукаєш свій, от халепа, боже мій. Вчителів усіх багато, як же всіх запам'ятати. А вимоги хоч тікай, ми всі виснажились вкрай. Призвичаїлись ми трошки, вже не страшно біля дошки. Але... Та невже нам 14? Може, час вже закохатися? На уроках всі зітхають і записки надсилають. На англійській не текст читають, а лав-меседж відправляють. Про свій стильний імідж дбають, в ногу з часом поспішають. Посолідніше діти. Вчитися не дуже хочуть, і нашим бідним вчителям голову морочить. Тож можна я вам перездам? Скоро міні-випуск наш. Прощавай, мій рідний клас. Ну і ось 10-й клас. Подорослішали враз. Всі такі великі стали, що за парти не влізали. Нас лякають ЗНО, ну а нам що все одно. От і старшими за всім, цим пишатися не гріх. Вище неба. До землі ходимо, як королі. Шкільні роки пройшли, ще колись малі були. Ще колись біля порога у майбутнє йде дорога.
чую голос чистий, голос рівний, мов світанкова роса. Чую голос, і дорога мене кличе. У моє щасливе світле майбуття. Прекрасний час, що линув, не наче гарна пісня, не наче гарна пісня в моєму житті. Перша вчителька добра, терпляча, наче мама була вам усім, а любов її щира, гаряча, зігрівала сердечко усім. Випускники, ми надаємо слово тому, хто дав колись науку основу, хто поруч був, як ви були малі, тож слово мають перші вчителі. До слова запрошуємо першу вчительку Дрозд Наталію Зиновіївну. Навчання в початковій школі уже далеченько, в минулому. Але для мене, як і для кожного вчителя, ви стали рідними, дорогими. Я хвилювалася за вас. Я любила вас і люблю впродовж усього шкільного життя. Сьогодні я хочу сказати вам найкращі слова, найкращі привітання, побажання. Адже сьогодні особливе свято, особливий день. Цей день як день народження, коли у світі народжується нове життя. Цей день, як новий рік, коли чекаєш чогось неземного, незвичайного, мрієш про щасливе майбутнє. Цей день, як Пасха, коли серце переповнює добро, любов. Цей день літній, красивий, молодий, повний сили, такий, як ви, любі діти. Хоча на серці у багатьох із присутніх є тривога, але за вас сьогодні потрібно тільки порадіти, милуючись красою вашої молодості. Хочу побажати вашим батькам, щоб батьківське слово і материнська любов, яку вони давали вам, проросли у ваших серцях і дали добрі зерна доброти, любові, співчутливості. Свій виступ я хочу закінчити такими поетичними рядками. Прийшли ви ще маленькими до школи, сьогодні ви вже юнки і юнаки, та, мабуть, запам'ятаєте навіки за партою проведені роки. Було всього, мороки і удачі. Сумне колись вже викликає сміх, життя дарує вам життя готує вам. Та вірю, що здолаєте ви їх. Що вас чекає? Успіх, слава, гроші, визнання десь чи в рідному краю. Я вам бажаю щастя, мої хороші. Не забувайте першу вчительку свою. Сьогодні ви святкові, особливі, заквітчені, немов весняний сад. Вам час в дорогу. Тож ідіть, мої хороші, хоч інколи вертайтеся назад. Кожен з нас до того звик, що наш класний керівник, а точніше класна мама, завжди поруч, завжди з вами. Як без неї далі бути, навіть важко всім збагнути. Хвилини радості і дитячої печалі. Учитель був вам вірний помічник. Його руку завжди відчували. Він поруч був, ваш класний керівник. Слово надається класному керівнику Савризі Тетяні Богданівні. Якби спитати у пташини, як їй, коли дитя летить, коли у гніздечко спустіле, самотньо сідає цей птах. Мабуть, їй сумно,
як сумно сьогодні мені, мої пташенята злетіли, не щулася я і коли. Дорогі мої діти, ви сьогодні, немов ці пташенята, злітаєте у вирій дорослого життя. Тож бажаю вам, щоб ваша дорога була без ніяких перешкод. Бажаю, щоб ви були добрими дітьми для нас, батьків, для нас, учителів. Пам'ятайте, що ми вас любимо, що ми переживаємо за вас і завжди чекаємо вас. Хай у вашому серці завжди буде любов. Хай у вашому житті буде тільки добро, а поруч будуть тільки вірні друзі. Будьте здорові, щасливі, такі гарні, як ви сьогодні є, багаті, щоб всі ваші мрії і сподівання здійснилися, щоб ви успішно здали ЗНО і поступили у ті навчальні заклади, де ви собі побажаєте. Всі, що поступили у вищі навчальні заклади. Тож, сміливо крокуйте стежинами дорослого життя. І хай завжди буде у вас, щоб ви завжди йшли під Божою опікою. Учителю мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін до землі. За труд ваш величний, за ночі безсонні, ми дякуємо тобі. Любий вчителю, вибач за пустощі, за негаразди, за не пустощі. Спасибі вам за те, що змалку, коли прийшли ми у перший клас, ви мудрості усіх нас навчали, були взірцем для усіх нас. Наших почуттів на розтрачену силу і ніжність вам адресуємо директору і завучам. Протягом довгих років ви піклувались про нас, школярів, за те, що йшли на зустріч нам. Ми вдячні безмежно вам. Запам'ятали назавжди ми перший клас, перед очима далечне озора. Вже скільки років злинуло, а вас вітаємо, учителько, як вчора. Дзвінок останній кличе у дорогу, бо час летіти з рідного гнізда. Він буде в серці смуток і тривогу, як пташенят нас вабить висота. Сказати хочу щире слово, нагоди більше не знайду. Я побажати щастя й миру класному керівнику. Ви незамітно вчили нас добру, порядку кожен раз, і скільки вистачило сили, людей порядних з нас ліпили. Сьогодні щиро хочемо привітати нас, любих кухарів і техпрацівників, за те, що нами смаколиками годували і чистоту підтримувати поучали. Всіх полікує, приголубить, захистить, здоров'я нашого порадник, за цю турботу в кожну мить. Спасибі вам, психолог і медичний працівник. Як багато є професій в світі, та вибрали ви одну вчителі. У світ, що таєною оповитий, ведете нас за руку ви, вчителі, наші вчителі, найкращі у світі. Дякуємо вам за всі ці роки, що з нами поряд були ви, за те, що нам дали добро і любов, але прощання вже час прийшов. Навчили ви нас, як в світі цим жити,
помилок в житті не зроби, вчителі. І сьогодні, милі, у нас випуск. Здавалося, що час повільний, та це не так. І ось стоїмо уже дорослі, майбутнє ми тримаємо в своїх руках. Ваші серця, мені це не дарма, дякуємо за те, що ви є. На світі колись настане зима, а в ваших душах цвіте весна. Завжди молоді, сил сповнені, рідні, милі, дорогі вчителі. Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі, прийміть від нас, шановні вчителі. Це вам за нас, за щедрість і віддачу. Нехай у домі ваші буде завжди світло, нехай люди вам сміхаються привітно, нехай земля заквітчає дорогу в школу, здоров'я, щастя та любові. Першокласники, наче пташата, на святковій лінійці стоять. І прийшли вони юність крилату, самостійне життя провождать. Випускники, вас зараз привітають надія школи, наші малюки. Цю мить вони завжди чекають. Увага, слово кажуть першачки. У
Увага, увага, увага! В цей незвичний весняний день всім жителям країни знань ми щирих надсилаємо вітань. Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні, дивлюсь на вас, обличчя всіх щасливих, і дорослі стати хочеться мені. Хочу зачіску я модну і таку спіницю. Може, трохи буду схожа я на випускницю? Скільки ж треба каші з'їсти, щоб такими стати? Кілограмів, мабуть, 300, щоб їх наздогнати. Он, які повиростали, вже їх усім прекрасно, вже їх мама не карає. Знаєш, як їм класно. У куток їх не поставлять, за низенькі бали, що захочуть, те і зроблять, бо великі стали. І якщо хтось з них буває часом непослуха, то їх батько не сварить, не смикне за вухо. Та ти спробуй дотягнися до вуха дитин, без стільчика чи пеньочка, чи подай драбини. А вони не пустують, бо дорослі сталі, бо повилостали. Дуже гарні, добрі, мудрі і дорослі стали. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб всі були щасливі і не знали горе і зла. Легко будь і добрий час, ми вас успіх віримо, а на запку вам про нас скромні сувеніри. В житті у нас є дві людини, немає не буде їм заміни, бо це вони, це мама і тато. Така в них доля, нас чекати, на кожну звісточку і слово вони, це втілення любові. Тож у житті рідненьких їх не забувайте, пишіть, дзвоніть і приїжджайте. Найбільш урочистий і радісний день сьогодні є для батьків-випускників. Адже це вони прийшли з ними крок за кроком 11 шкільних років. Тож просимо батьків поблагословити своїх дітей. Пелюстками від троянд простелю дорогу, хай любов палка йде завжди з вами в ногу. Зичу долі доброї я вам, зоряних світанків, успіх хай насіє вам ніжних теплих ранків. Від тепла долонь батьківських набирайте сили і тримайте курс без нудьги красиво. Розцвітає хай у серці посмішка щаслива, в світлу путь летіть пташата, зграя гомінлива. Хай добро посіє щастя, рястом довголіття, цвітом яблуні хай пахне ваше покоління. Полонить серця нехай, музика кохання, мріям світлим присвятіть всі свої дерзання. Сиплю на вас пшеницю та жито, щоб було вам добре жити. Сипемо цей овес, щоб вам річ ваш увесь.
Сиплемо на вас хміль і квіти, щоб були щасливі наші діти. Тож будьте багаті, як земля, а веселі, як весна. Частіше прилітайте до батьківського гнізда і шкільного, щоб з толком до буття ви прожили все своє життя. Благословляємо вас, діти. Добрий час. Хай щастя і достаток буде з вами. Прийміть цей оберег від нас. Щасливо по житті, ідіть стежками. Клоняємося низько до землі усім батькам, які прийшли на свято. Прийміть уклін, шановні, дорогі, і найдорожчі в світі мама й тато. Ми забуваємо, що колись були зовсім малі. Випускники здорові, духом сильні, і перед вами тисячі доріг, що вам щастило в Україні вільній, 10 клас дарує оберіг. Прийміть рушник, заквічений любов'ю, щоб вас від зла й біди оберігав, давав наснагу і поїв піснями, до рідної світлиці повертав. Вишивала мама, щоб ним мене благословити світ. Весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як молочний цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота. Тут рідні краї.
Нехай дорогу світу вистелює мережкою мені. Мій оберіг, як долику барвисту, на щастя і на усі ті дні. Рушник вишиваний, як долі дорішла, у квіти магряні матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна. Тут рідні краяни, моя Україна. Прощальний вальс, скільки в ньому спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, світлої печалі, переповнює серце любов до життя, до своєї юності. Золотяться юні мрії, ритм вистукують роки, вальс одвічної надії, вальс для вас, випускники! Дякую!
квітку нам музика, вчителькам дарять вальс юнаки, їх долоні так солодко мучаться, мов пташки, що клюють із руки. Ну а ти ще не мов старшокласниця, тільки бант проміняла на вуз. Ох, і вчителька, вчителька, класниця, а у хлопців не висіявся вуз. Я на вальс вас запрошую, я помчу вас кудись до зірок. Закружляю хмільною порошою, наші руки сплету у вінок. Ось підходить до завершення свято останнього дзвоника. Але наші випускники ще не бачили, який подарунок принесла їм гостя з майбутнього. А давайте поглянемо. І ось ця мить, в житті єдина мить, коли останній дзвоник продзвенить. Мелодія весела і сумна, мов спомин серця зараз пролуна. Зараз продзвенить особливий дзвінок. Не схожий ні на один, що дзвенів у цьому навчальному році. Він як рубіж між дитинством і дорослим життям. Право дати останній дзвінок надається учневі 11 класу Савризі Олегу та учениці 1 класу Кошарській Христині. Тож хай дзвенить дзвінок останній, у нім мелодія прощальна, у нім минуле незабутнє і світле, радісне майбутнє. Дзвінок останній, перший крок в житті, палкий порив і юності, і надій. Нехай щастить вам, друзі, у житті, і хай здійсняться ваші мрії. Шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас, тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школа, стільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклон.
кохання, несміливе зітхання, знову серці моїм оживе. Знову чую щось малеча, тихо-тихо так клепече, знову хтось кумедний дуже стоїть в пасі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідня школа, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знову серці моїм оживе. Рідна школа, стільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов в серці моїм оживе. Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, оголошується закритою. Прапора України стояти струнко, внести прапор. Thank you.
Зараз останнє святковою ходою шкільним подвір'ям пройдуть наші дорогі випускники. Вітаємо їх оплесками! Хай чистим полотном стеляться ваші життєві дороги. Хай щастить вам, дорогі випускники. Одразу знав, що ти мене погубиш. Тікала потім, раптом здалася. Класичний хіт, і я в твоїх руках. Я закохуюсь, друзі не впізнають, кажу, змінююсь. Закохуюсь, тобі здаюсь. Все змінила. Я закохуюсь.